Звичайно важливої виставки, яка говорить про не декларативну, а реальну роботу над переосмисленням, над усвідомленням подій, які відбулися під час Полтавської битви, і взагалі переосмислення спадщини Російської імперії, переосмислення спадщини і радянської теж, тому що багато історичних наративів, породжених Російською імперією, очевидно, в своїх інтересах державних, були сприйняті радянською державою і переосмислені в своїх інтересах. Тому абсолютно логічно, що ми, маючи незалежну державу, працюємо над історією, намагаємося зрозуміти, як воно було насправді. І у нас є велика перевага в тому, що нема ніяких імперських канцелярій, які розказують, як треба правильно знати історію. Нема ніякого КПРС, яке розказує, як в ідеологічно вірному направлінні розказувати і знати історію. У нас є та розкіш ліберальної, демократичної держави, яка може собі дозволити розібратися, що ж сталося насправді під час тої чи іншої історичної події.